Вітаю вас, друзі! Взагалі-то день був цікавим, насиченим, але, ну скажімо так, нещасливим, нефартовим для українських спортсменів. Ми розраховували точно на медалі, але знову залишилися поки з єдиною бронзою Ольги Харлан. Я спочатку швидесенько розповім, де був, що бачив, які враження, з ким спілкувався, а потім вже підіб'ю підсумки. Ну, розпочали ми день на каналі для веслування, там були всі наші надії на четвірку парну у дівчат: Євгенія Довгатька, Катерина Дученка, Дарина Верхогляд, досвідчена олімпійська чемпіонка 2012 року Анастасія Кожевнікова. Стартували в фіналі на дистанції 2000 метрів. 1500 метрів дівчата йшли впевнено, трималися другими, третіми, і здавалося, що нічого вже не може завадити нашій олімпійській нагороді. Але потім сталося непередбачуване. У дівчат не вистачило сил, і вони ще пропустили і дуети Швейцарії, Німеччини. У підсумку це п'яте місце, просто заколдоване для нас п'яте місце у нашої четвірки. Там навіть був фотофініш. Німеччина третя, до речі, фінішувала. Я скажу вам, що був навіть фотофініш, що не так часто трапляється в академічному веслуванні. Там Великобританія перемогла Нідерланди. Що цікаво, що ми встигли поспілкуватися з дівчатами, таке доволі відверте було спілкування в мікс-зоні. Дійсно, що вони були засмучені. Вони казали, що вони півтори дистанції були найщасливішими, ось вона, олімпійська нагорода. Далі вони самі не можуть пояснити, що сталося. Ну, хоча знайшли пояснення, це тим, що суперниці тренувалися в горах, в них вистачило більше сил, було двічі приходилося виходити на пік форми, тому що змагалися і відбиралися додатково, а всі суперниці цілеспрямовано готувалися саме до цього старту. І тому ось сталися так. Звісно, вони всі засмучені. Анастасія Кожевнікова, легендарна наша спортсменка, уже там, в мікс-зоні, нам з колегами повідомила, що це останній рік в її блискучій легендарній спортивній кар'єрі. І сказала, що є молодь, яка повинна піти за ними, повинна знову продовжити добрі традиції академічного, українського академічного веслування. Також вдалося поспілкуватися з Ігорем Хмаровою і Стасом Ковальовим, які, на жаль, не відібралися в фінал на легкій двійці. Це, до речі, останній в історії олімпійській буде фінал, тому що вже будуть змінювати клас. І хлопці сказали, що ви знаєте, що вже потрапити в фінал, тому що тут лише 12 найкращих команд з усього світу. Якщо на чемпіонат світу приїжджає там 24-48, то тут лише 12. І ось тут боротьба йде, і явних фаворитів немає. Вони навіть не можуть передбачити, як. Звісно, хотіли потрапити в фінал, але фінішували п'ятими. Кажуть, що війдуть в історію як гребці, які двічі представляли Україну саме в цьому класі на Олімпійських іграх. І вони, звісно, засмутилися. Хлопці, дійсно, хотілося їм виступити в фіналі. Ну, ще є фінал Б, вони були на минулій Олімпіаді дев'ятими, побачимо. Потім ми залишилися там же на каналі, там потрібно трошки перейти, і є веслувальний слалом, доволі. Я вперше дивився ці змагання. Ми були на півфіналі, де Вікторія ускваліфікувалася, поки ми знаходилися, вона була другою, але потім у підсумку стала восьмою, пробилася до 12 найкращих. Ну, а в фіналі, коли ми вже були в палаці Берсі на спортивній гімнастиці, щось не пішло, і 11-й результат з 12-ти. Ну, це Вікторія пояснить і дасть коментарі,
і вже нашим колегам можна буде прочитати у соцмережах, що, ну, мабуть, не пішла гонка, десь пропустила ворота, десь втратила рівновагу, забагато секунд витратила у підсумку. До речі, тут австралійка перемогла у обох дисциплінах, і на каное, і на байдарці, і це вже її, здається, третя олімпійська нагорода. Далі на шлях був у палац Берсі, де ми вірили, сподівалися, надіялися на наших хлопців у багатоборстві. Тут ми маємо гарні традиції, ви знаєте, у жіночому Лілія Подкопаєва вигравала, другим був Олег Верняєв. Тут все йшло якнайкраще. Після четвертого виду програми обидва наші хлопці – Олег Верняєв був першим, а Ілля Ковтун – другим. Ну і тут сталося незрозуміло. А, кільця, кінь були і стрибок. І ось там трошки Ілюша на стрибку трошки помилився, зробив крок вперед, і це, можливо, коштувало йому олімпійської нагороди. Олег йшов рівненько, до речі, з конем були в них проблеми на попередніх змаганнях, але тут вони впоралися, і ось всі ці чотири, а взагалі виконання на брусах було просто блискуче. Олег отримав 15 балів, Ілля 15,8, і вони піднялися на першу та другу позицію протоколу. І хотілося, щоб в цю мить життя зупинилося, і так воно все залишилося. Але так не сталося. Була поперечина, і тут судді вирішили, що досить українцям на щось розраховувати. Вони свідомо, так, Олег був не ідеальний, Олег не зірвався, але те, що йому поставили там 12,7, це відразу відкинуло його далеко-далеко. Ну, Ілля виконав свою вправу, ну, скажімо так, рівно, але не на 13 балів, як вирішили судді, і відразу випередили. Олег став сьомим, Ілля четвертим, попереду японець і два китайці, ще були вільні вправи, Ілюша знову здорово впорався з вільними вправами, але судді були необлаганні цього вечора, і, здається, хлопці також це розуміють, що це було елементарне свавілля, нас просто вирішили позбавити нагороди у багатоборстві. У всякому разі Іллі Ковтуна точно, який дійсно був засмучений, сказав, що десь ось у опорному стрибку десь краще можна було зробити кінь махи, а так він з усім задоволений. Є ще в нас шанс на окремих снарядах, там до цих двох хлопців додадуться ще Ігор Радівілов і Назар Чіпурний, і в нас є шанси в окремих видах, тому що це зовсім інша історія, це зовсім інші змагання, і, можливо, там судді зрозуміють, що потрібно і українців оцінювати гідно, і оцінювати так, як вони того достойні. Ну і нарешті був ще один у нас переїзд на Ролан-Гарос, де я вже бував багато-багато разів. Там сестри Кіченок до цього виграли у досвідченого американського дуету Колінс-Кравчик. До речі, Колін знялася під час матчу, поскаржилася на травму, і з Ігою Сйонтик не дограла матч, але на парний вийшла проти сестер Кіченок. Наші дівчата програли перший сет, а потім забрали другий, і потім тут грається до 10 третій сет, і ось 10-7 дівчата виграли, і сьогодні ми будемо спостерігати за ними у чвертьфіналі, можливо, вони пройдуть до чвертьфіналу. Ну і закінчився цей день надзвичайно класним матчем Марти Костюк проти хорватки Векіч. Ну, це були емоції. І тоді вже піймала свій ритм Марта Костюк. До речі, незважаючи на поразку, незважаючи на те, що вже була майже перша година ночі, вона знайшла в собі сили вийти з нами поспілкуватися і сказала, що спочатку ракетки були не так натягнуті струни, вона очікувала, поки принесуть її ракетки, і ось тоді пішла гра, вона забрала другий сет, перший програла, програючи 0-4, програла 4-6, другий виграла 6-2, а далі пішла гра емоцій, гойдалки, гра нервів, суперниці почергово віддавали свої подачі, потім забирали, хорватка 3-4 рази подавала на матч, але на матчболі припускалася подвійних
помилок. Потім на брейку також припустилася подвійної помилки. Тому ось такі були гойдалки. Потім все дійшло, рахунок став 6-6 і все прийшло до додаткового гейму, де знову ж таки гра нервів. 4-0 вела Марта Костюк, але Марта потім вже після матчу відзначила, що практично перестала помилятися. Я в тенісі таке поняття, як невимушені помилки. Коли не тебе, коли ти сама помиляєшся, а не тебе примушують помилитися класно розіграною комбінацією. Так ось Марта сказала, що суперниця практично перестала припускатися невимушених помилок. Десь вона могла зіграти краще, але. Але тричі знову подавала суперниця на матч і все закінчила потужною подачею у підсумку 9-7 на тайбрейку, хто розуміється на тенісі, знає, що це таке. Тому ось така у нас ситуація. Марта прийшла, Марта поспілкувалася, Марта сказала, що трохи поплакала, але життя продовжується. Дійсно, коли вона була в кроці від олімпійської нагороди, ну далі ж півфінал, а там уже можна було і на медаль замахнутися. Тому їй важко, але вона знає, над чим працювати, і сказала, що обов'язково. Вона на шляху до того, що виграє турнір, головний турнір, тенісний турнір, один з турнірів Великого Шолому. Теніс, це поняття, вона казала, таке всеоб'ємлюще, і там потрібно розвивати себе і подачу, і психологію, і все. Нічого, життя триває, рухаємося далі. І про інші види швидесенько. Поступився в першому бою боксер Абдур Абдераїмов болгарському кубінцю Хав'єру Діасу. Ксенія Байло, Софія Лискун у стрибках з 10-метрової вишки посіли найвище в історії України 7-е місце. До цього у нас не було нагород. Ну і про Ігоря... Олександр Желтяков сказав, що захворів і йому було дуже важко виступати, але він не виправдовувався. Але наш чемпіон Європи на 200-метрівці на спині до фіналу не пробився. Ну, ось на цьому все. Сьогодні будемо спостерігати за сестрами Кіченьок. Сьогодні стартує Владислав Бухов у плаві, чемпіон світу, до речі, на дистанції 50 метрів. Тому сьогодні день буде не таким насиченим на змагання, але таким же важким і дуже цікавим. І сподіваюся, вже завтра я повідомлю вам всі новини. А також дивіться мої соцмережі, там я намагаюся давати оперативну інформацію, як завжди. Бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, бути здоровими і вболівати за українських спортсменів. Дякуємо Збройним силам України. Нехай вам щастить!